Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого вівторка в СумДПУ імені Макаренка шанували пам'ять видатного літературознавця, фольклориста, доктора філологічних наук, професора Павла Охріменка. Адже саме 16 липня виповнилося 100 років від дня його народження. Багаторічний керівник кафедри російської мови та літератури, перший серед викладачів Сумського педагогічного університету, академік Академії наук вищої школи, дослідник слова у полку Ігорвім, який на початку 60-х років минулого століття розвінчав псевдодокази псевдовчених з Москви і Ленінграду щодо російських джерел і самого твору, і його героїв. Адже всім завдяки зусиллям Павла Охріменка відомо, що Ярославна плакала українськими путильськими сльозами. Недаремно культурна громадськість Москви змушена була визнати, що центром підготовки до 800-річного ювілею слова о полку Ігоровім у 1985 році стали саме Суми. Тут під керівництвом Павла Павловича Охріменка протягом десятка років відбулося 8 семінарів з вивчення історичної пам'ятки, які набули статусу міжнародних. Серед тих, хто прийшов віддати шану своєму колезі, і керівники університету, і його аспірантки, і колеги-філологи, і ті, хто продовжив його педагогічну і наукову справу. Ми з вами, завдячуючи йому, пам'ятаємо той період життя, той час, який якраз і проходив під час його роботи в університеті. Сьогодні наша бібліотека підготувала чудову підбірку його надбань, які були створені у нас в університеті, і які сьогодні є тими надбаннями, які користуються і викладачі, і студенти. Ми пам'ятаємо цю людину за його світле душу, за його життя, яке було віддано університету, за те, що він прославляв наш університет в той час. І наша пам'ять буде вічна. Була однією із тих студенток, які були першими у Павла Павловича в Сумському державному педагогічному університеті. Він приїхав сюди у 1972 році, а ми якраз вступили. Його донька, я і ще наші викладачі, Трофименко, зараз Мілованова Вікторія Васильівна, ми всі були його першими студентами. І запам'ятали його молодим, енергійним, який завжди з великим портфелем крокував в аудиторію. І приходив, і від нього йшла якась, знаєте, не просто добра, світла аура, а ми дивились на нього, це був перший професор на філологічному факультеті. І він був дійсно науковцем. Він так викладав фольклор, що ми розуміли, це наука, це наука. Квіти від Ірини Борисівни Іванової, нинішнього керівника кафедри, яку свого часу очолював Павло Павлович, з повагою, шаною і вдячністю за педагогічну і життєву науку. Я щаслива тим, що навчалась у Павла Павловича. Потім працювала з ним як з завідувачем кафедри. Я щаслива тим, що слухала його лекції, що бачила, як працює він як керівник кафедри. Кафедри, яка продовжує жити, кафедра, яка пам'ятає свого професора. Днями відділ міжнародних зв'язків СумДПУ імені Макаренка провів два заходи для іноземців, як тих, хто планує навчатися в Сумському педагогічному, так і тих, хто вже завершив перший етап здобуття вищої освіти. Слухачі підготовчого відділення для іноземців та осіб без громадянства одержали відповідні сертифікати, які відкривають їм шлях до вступу до закладів вищої освіти. Перший проректор університету професор Любов Пшенична вручила відповідні документи 6 громадянам Турецької республіки, 4 громадянам Туркменістану, а також 2 майбутнім студентам з Піднебесної. А наступного дня Любов Васильівна вітала тих, хто завершив 4-річний термін навчання у бакалавраті. Серед новоспечених бакалаврів, які закінчили перший етап здобуття вищої освіти, 2 студентів з Китайської Народної Республіки, 4 громадян Туркменістану, представники Республіки Сербії, Молдови, Турецької Республіки та Азербайджану. Навчалися вони на фізико-математичному,
природничо-географічному та факультеті іноземної та слов'янської філології планують продовжити навчання у магістратурі СУМДПУ. Минулого вівторка відбулося вшанування студентів двох університетів Сумщини, які стали медалістами Всесвітньої універсіади у італійському Неаполі. Їх четверо, а медалей, здобутих на спортивних аренах, п'ять. Студентка Державного університету донечанка Марія Миколенко відзначилася перемогою у естафеті 4 етапи по 400 метрів легкоатлетичних змагань. А на лукодромі дві бронзи здобула аспірантка СУМДУ Поліна Родіонова. У міксті разом зі студентом Державного університету Артемом Овчинниковим і у жіночій парі з випускницею магістратури СУМДПУ імені Макаренка Іриною Хочиною. Наші лучниці в суху 6-0 здолали у матчі за третє місце команду Швейцарії, а золото у кореянок, які виграли головний фінал у росіянок. Медалістів Всесвітньої універсіади і їхніх тренерів вітали ректор СУМДУ професор Анатолій Васильєв, перший проректор СУМДПУ імені Макаренка професор Любов Пшенична, керівник департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації Вікторія Гробова і голова обласного комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України Владислав Маслов. Говорили про вагомість досягнень студентів Сумщини, про увагу до спорту вищих досягнень з боку керівництва закладів вищої освіти області, про заохочення атлетів за вагомі досягнення і про створення належних умов для подальшого підвищення рівня їхньої спортивної майстерності. Долю ви пов'язали зі спортом і побачили той широкий світ, бо тільки повернулися із Італії, так? Але я не знаю, які відчуття, я їх не можу відчути, тому що не досягала високих спортивних результатів. Але повірте мені, нас також переповнює почуття гордості за вас. За те, що ви в далекій Італії прославляєте свої вищі навчальні заклади, свої родини і самих себе. Нас, університети, знають, завдячуючи вам. То щира вам подяка за те, що ви маєте таку можливість і робите все можливе для того, щоб про Суми, про Сумський державний педагогічний університет, Сумський державний університет знали далеко за межами. Грамоту Департаменту освіти і науки облдержадміністрації одержав заслужений тренер України Євген Солоненко. Його вихованку вітав керівник обласного комітету з фізичного виховання і спорту Владислав Маслов. Фото на пам'ять і добру згадку про медальний 2019 рік і подорож до італійського Неаполя вже стала надбанням історії, лишившись приємними спогадами про вдалий виступ на всесвітніх студентських іграх. На черзі – нові спортивні вершини. Завершить нашу програму інформація про поточні спортивні успіхи випускників і студентів педагогічного університету на міжнародних і всеукраїнських змаганнях. У шведському Йовлі завершився молодіжний чемпіонат Європи з легкої атлетики. Випускник бакалаврату Інституту фізичної культури педуніверситету Олег Свистун – 13-й серед скороходів на дистанції 20 кілометрів, 1 година 27 хвилин 49 секунд, випередивши шістьох суперників. Перемогу ж з результатом 1 година 21.29 святкував Василій Мізінов, який через тривалі допінгові скандали у російському спорті виступав під нейтральним прапором. Випускник Інституту фізичної культури Дмитро Ткаченко у Івано-Франківську вперше став чемпіоном України з вільної боротьби у ваговій категорії 79 кілограмів. Вигравши 5 сутичок, він у фіналі здолав спротив чемпіона України серед молоді Рустама Расоєва 4-3. З бронзою у ваговій категорії 125 кілограмів завершив національний чемпіонат випускник бакалаврату факультету іноземної та слов'янської філології Олександр Колдовський, поступившись у напівфіналі лідеру національної збірної, новоспеченому призеру Європейських ігор Олександру Хоціновському. Отже, черговий випуск програми СУМДПУ онлайн добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!